Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії. Для вас працює Юлія Черкаська. І про головні події вівторка від журналістів телеканалу «Відкрите» дивіться просто зараз. У Дніпрі освітян вчать надавати першу медичну допомогу. Розмовна англійська без меж. Тепер вона доступна наймолодшим учням школи номер 66. 10 кращих рестораторів Дніпра годуватимуть дніпрян австрійською кухнею. Студенти Дніпра презентували ракети, які сконструювали власноруч. І про це все більш детально. Рік без Каті. У Дніпрі на площі Героїв Майдану пройшла акція вшанування пам'яті Каті Гандзюк. Дніпряни вимагали покарати винних в нападі на громадську активістку. Побував на акції наш Марко Ручка. Громадська акція «Хто замовив Катю Гандзюк» пройшла в 40 містах України та країнах світу, зокрема у Франції, Польщі, США. Люди виходили на центральні площі та вулиці з плакатами і гаслами, аби нагадати владі, винних все ще не покарано. Ми задаємо питання, хто замовив Катю Гандзюк. Вже рік ми без Каті Гандзюк. Це була активістка, яка боролася за справедливість. Але справу ніхто не розслідує, і питання все ще залишається дійсним. Хто замовив Катю Гандзюк? Ліка була знайома з Катериною. Для неї це стало справжнім потрясінням, коли дізналася, 4 листопада серце Каті зупинилося. Те, що з нею сталося, це для мене була моя особиста трагедія, яку я досі не можу повірити в це. І взагалі це, мабуть, неможливо після цього оговтатись повністю. Це сприйняти неможливо, те, що відбулося. Нагадаю, Катерина Гандзюк – громадська активістка, депутатка 5-го скликання міськради Херсону. Жінка відверто критикувала міську владу та правозахисників, внаслідок чого, за думкою активістів, і стала жертвою зловмисників. Вони у 18-му році облили жінку кислотною речовиною, в результаті чого вона померла 4 листопада. Виконавців вбивства впіймали, а от замовників, вважають активісти, ні. Відносно малі терміни, тобто найбільший термін, який дали там 6 років організатору виконання, власне. А врешті там від 4,5, 5,5 по-різному. Але питання в тому, що в цьому замовленні є безпосередньо замовник в цьому вбивстві. І ситуація в тому, що досі не покараний ніхто і немає ніяких судових справ. Після проведених акцій президент України Володимир Зеленський на офіційній сторінці у Фейсбук опублікував повідомлення «Рік без Катерини Гандзюк. Усіх замовників буде знайдено і покарано. Обіцяю». Аліна Мирко, Марко Ручка, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі освітян вчать надавати першу домедичну допомогу. Цього разу госпітальєри завітали до НВК номер 120. Вчителям розповіли теорію та підготували практичні завдання. Деталі у наступному сюжеті. Медичний інструктаж для вчителів, чергові тренінги першої домедичної допомоги в умовах надзвичайних ситуацій для вчителів шкіл. Там і перша домедицинська допомога в ситуаціях, коли чоловік якесь ранення отримав, травму, і в ситуації звичайно там потери сознання, епілепсії і тому подобне. Ми составили так програму, в неї включили всі пункти, які чаще всього можуть случитися з людьми на вулиці, причому не тільки взрослими, але й маленькими дітьми. На цих курсах вчителів навчають правильно зупиняти кровотечу, відновлювати дихання, як діяти при травмах, інсультах, судомних синдромах, втраті свідомості. Вони з нами провели одноденний курс навчання по наданню першої домедичної допомоги. Ми в цей же день склали всі іспити чи заліки, практичні заняття в нас були. Всі вчителі задоволені, всі, кожен вчитель отримав такий сертифікат. Вчителька початкових класів Анастасія Кащук каже, для освітян такі курси тільки на користь, оскільки дозволяють в лічені хвилини надати необхідну допомогу. Це впевненість у нашій праці, тому що не завжди можна дочекатися швидку допомогу, дуже швидко, тому що це і пробки, це і відстань. А ми, як люди, які безпосередньо працюємо постійно з дітьми, можемо надати цю допомогу, врятувати оці хвилини перші, які важливі для людей. Подібні практичні завдання вже пройшли понад 1500 освітян. Марко Ручка, Микита Садненка, Open News, телеканал «Відкритий».
Голова Дніпропетровської обласної ради Гліб Пригунов пішов у відставку за власним бажанням. Про своє рішення він заявив на власній сторінці у Фейсбук. Залишив посаду, оскільки політична картина в країні кардинально змінилась, та він з нею не згоден. Останні 6 місяців в облраді відбувається намагання підлаштуватися під загальну українську політичну картину за умови підтримки попередників. В даній ситуації вважаю за доцільне скласти свої повноваження та піти з посади голови обласної ради. Також Гліб Пригунов подякував своїм колегам та пообіцяв залишитись в місцевій політиці. І надалі буду навколо себе консолідувати сильних, принципових і порядних людей з активною життєвою і громадянською позицією. Сильні мають об'єднатися заради розвитку та змін світу на краще. Розмовна англійська без меж. Тепер вона доступна наймолодшим учням школи номер 66. Вчила іноземну з першокласниками і команда відкритого. Вчителька Каміла Касьянова зацікавлює маленьких хлопців та дівчат вивчати англійську. Для цього використовує розмовний комунікативний метод. На занятті 35 учнів. Щоб дітям було цікавіше, клас розділили на 3 групи. Це дає змогу приділити увагу кожній дитині. В одній групі малювали своє хобі. У когось з-під олівця виходив будинок, а поруч на аркуші з'явилася принцеса. Один хлопець намалював український прапор. Ті, хто потрапив до іншої групи, відгадували, що намалювали однокласники і про що вони мріють. Я считаю, что английский важен всем и очень важно изучить его в детском возрасте, потому что дети лучше всего усваивают информацию. Если они ее усвоят сейчас, то английский будет им очень полезен в дальнейшей жизни для расширения горизонтов и, возможно, даже для работы. Учні, які потрапили до 3-ї групи, розказували англійською про своє хобі. Тут можна було пострибати, потанцювати, пожартувати та показати себе. Разом з усіма працювала й 7-річна Марія Зіміна. Я вважаю, що урок англійського дуже важливий. Разом з Марією на заняття прийшли і її батьки. Антон Зімін переконаний, іноземну мову треба починати вчити якомога раніше. З англійською мовою дітей потрібно вчити з малку, я вважаю. І навіть якщо деякі батьки віддають своїх дітей на англійську мову ще в садочку, я вважаю, що це правильно, тому що це треба знати, як рідну мову. Перший урок тривав 30 хвилин. Після дзвоника діти розійшлися, але скоро вони знов зустрінуться зі своєю новою вчителькою. Це не останній урок. Ми підготували програму на 3 місяці, і діти будуть вчитися, і будуть розмовляти, і, сподіваюся, вивчать англійський на хороший рівень. Аліна Мирко, Олександр Славний, Андрій Ковбаса, Open News, телеканал «Відкритий». 168 тисяч гривень – саме стільки потрібно коштів, аби облаштувати Дніпровську філармонію кабінетом сцени. Для цього 10 кращих рестораторів Дніпра протягом листопада годуватимуть дніпрян австрійською кухнею. Віденські кулінарні мотиви – частина фестивалю «Австрійська осінь». Віденська кава, цукерки Моцарт – і це ще не все, що можна скуштувати. В одній із кав'ярень Дніпра, щоб створити десерт, розробили навіть спеціальну рецептуру. Кажуть, орієнтувалися на віденські стандарти. Приготовили вот такой прекрасный традиционный австрийский торт. Вот. Здесь потрясающие бисквиты, шоколадно-кофейные и 2 вида крема – сливочный и кофейный. Его особенность и секрет его пропитки специальной. В общем, мы позаботились, чтобы он передал всю атмосферу Австрии для всех гостей, которые будут проводить. А ось у іншому закладі приготували цілий гастрономічний сет з австрійським вином. У такий спосіб ресторани не тільки збиратимуть кошти для філармонії, але й спонукатимуть клієнтів її відвідати. Це класна з'явилася ідея, як я вважаю, об'єднатися всім рестораторам вокруг філармонії, щоб допомогти. І всі ті ресторатори, кому я пропонував зробити таку спільну акцію, вони з радістю погодились. І мені це дуже радісно, тому що з учетом того, що розрозненості общества в цілому, там, в нашому місті, в частності, філармонія як точка приложення змогла об'єднати бізнес-ком'юніті, малий бізнес, середній бізнес вокруг себе. І це дуже круто. Філармонія не пристосована до проведення симфонічних оркестрів. Диригентка Наталія Пономарчук стверджує, більше 50% звуку не доходить до слухача.
смысл той конструкции, которую мы хотели бы иметь. Жесткая деревянная конструкция, полностью задник, кабинет сцены так называемый, и вот боковые панели, чтобы звук, который они рождают, отталкивался от этой твердой панели, смешиваясь, возвращался в зал к публике. И публика слышала, собственно, облагороженный, суммарный, красивый звук оркестровый. Протягом листопада кожен може долучитися до акції та скуштувати традиційні страви австрійської кухні. Виручка піде на закупівлю конструкції, яка відповідатиме законам акустики. Яна Степаненко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Відкритий космос. Студенти Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара презентували ракетно-космічну техніку. Сконструювали її власноруч. Це третій етап проекту – студентська ракета. Його покликання – практична підготовка молодих інженерів. Доторкнулася до космічних розробок і наша Дар'я Пшенична. 2 роки наполегливої праці і 2 дослідницькі ракети Метео-7000 і Метео-20000 готові. До створення доклали руку студенти фізико-технічного факультету ДНУ. Кажуть, пишаються своїми винаходами. Мені дуже приємно сьогодні знаходитися тут, тому що ми бачимо установку, яка вже буде забезпечувати запуски науково-дослідницьких ракет на висоти більше 10 кілометрів. І дуже приємно презентувати всю інфраструктуру, яка наработана в рамках даного проєкту. Хлопці розповіли про характеристики ракет, пускової установки і наглядово-вимірювальних систем. Тут ми можемо наблюдати наблюдательно-исследовательскую станцию, с помощью которой осуществляется наблюдение и съемка полета ракеты. Оператор садится на стул, в бинокль ведет ракету, следит за ней. Это видеокамера, которая все снимает. Здесь должен крепиться фотоаппарат, который будет снимать с периодичностью кадр в 2 секунды. А ось це те місце, звідки спостерігають за запуском ракети та контролюють її політ. Мы видим видео с стартового чемодана, который стоит на стартовой позиции. И тут же мы запускаем, подаем сигнал на запал двигателя и, соответственно, на запуск. На этой камере у нас производится слежение за ракетой. Створені ракети незабаром пройдуть випробування на полігоні Павлоградського механічного заводу. Аліна Мирко, Дарина Пшенична, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Зовнішність, вимова, поведінка, успіхи в навчанні, статки родини – усе це може стати причиною цькування дитини у школі. Булінг, колективне захворювання, переконані психологи. У ситуацію включені всі – від агресора і жертви до батьків і вчителів. А значить, і знаходити вихід потрібно із залученням всіх сторін. Як зазначають правоохоронці, про прояви булінгу здебільшого повідомляють не батьки, а вчителі. Щоб запобігти цькуванню, треба більше уваги приділяти своїй дитині, цікавитися її справами. Якщо відповідь школяра насторожить, не гаяти часу та звертатися по допомогу. Для нашого суспільства прояви цькування, прояви насміхання є традиційними, і батьки, допоки це не дійде вже до фізичного насилля, системного побиття дитини, не вважають в багатьох випадках це, в принципі, проблемою. І питання в тому, щоб батьки раніше звертали увагу і говорили зі своїми дітьми. За кожною школою закріплено шкільного офіцера, є контакти, є представник, який виходить на зв'язок і проводить заняття. І прохати позачергово провести інформаційну роботу, профілактику, щоб його припинити. Вільний вхід. Підприємець Дніпра запустив благодійний проєкт та обладнує двері спеціальними приладами. Уже відчули комфорт в одному з відділень Центру матері та дитини імені Руднєва. Про враження лікарів та пацієнтів – далі у сюжеті. Олена разом із сином Єгором уже декілька днів лежать в ортопедичному відділенні Центру матері та дитини імені Руднєва. Мати каже, доводиться часто ходити на процедури і не завжди є можливість зачиняти за собою двері. Тепер цю функцію виконуватимуть доводчики. Говорить, хоч і дрібниця, а все-таки додає комфорту. Раніше, коли лежали, то нам тяжело було двері відкривати, так як не було додаткових наводчиків.
Сейчас вот мы часто выходим, очень удобно, практично, что сами двери закрываются, нету ни сквозняков. Ірина приїхала з дитиною на лікування аж із Нікополя. Жінка каже, така система значно покращить умови перебування у відділенні. Тут чимало пацієнтів з травмами опорно-рухового апарату, і протяги для них шкідливі. Двері постійно знаходяться в движенні. Я думаю, все-таки це удобно і для самих врачей, і для посетителей відділення, для діток, ну, для всіх, в общем. За словами дитячого ортопеда-травматолога Антона Чорненького, завдяки поліпшеній дверній системі вдається убезпечити маленьких пацієнтів від захворювань перед операцією. Не всі люди обачні, закривають за собою двері та виникають протяги, які не завжди корисні нашим дітям. Вони можуть захворіти, а їм не потрібно хворіти перед оперативним лікуванням. Ініціатор проєкту Сергій Ковалевський. Підприємець вирішив у такий спосіб допомагати громадським організаціям, лікарням, школам та дитсадкам. Буде зберігати тепло, або холод, наприклад, якщо це буде в літній період кондиціонування, не буде жарі заходити літом, а зимою не буде заходити сквозняк, не буде заходити холод через двері, тобто двері буде автоматично сама закриватися. Плюс пацієнти, які можуть знаходитися в палатах рядом з цією дверью, вона не буде громко закриватися. Благодійний проєкт вирушить Дніпром. У планах обладнати двері сучасними приладами у домі Малюка на Петрозаводській. Микита Доброславський, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Танці, які рятуватимуть малюків. Кошти для відділення новонароджених та реанімації Центру матері та дитини імені Руднєва збиратимуть під час благодійного студентського балу. Він пройде у Дніпрі вже в 9. Крім того, танцюристи й гості можуть стати донорами крові. Щороку для балу обирають нову тематику. Цьогоріч це 90-ті роки в різних країнах світу. Учасники виступатимуть зі своїми номерами та змагатимуться в танцювальному батлі. На свято хореографії вже зареєструвалося 8 команд з різних вишів міста. Щороку ми запрошуємо студентів різних вікових категорій всіх закладів вищої освіти Дніпропетровської області долучитися до нашої команди і відсвяткувати разом з нами Міжнародний день студента. На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не перемикайтеся, до зустрічі у наступних випусках новин. We'll be right back.